722-й день війни, четвер, 15 лютого. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю. Сьогодні ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав. Складні випробування збройними конфліктами довелося пройти нашим землякам. Схиляємо голови перед пам'яттю солдатів і офіцерів, що віддали життя під час виконання військового обов'язку. До сьогодення війни, заподіяної злочинною російською армією. Сьогодні, 15 лютого, країна-терористка вчергове завдала ударів по території України. Як повідомили у повітряних силах, всього зафіксовано пуски 26 ракет різних типів, знищено 13. Тож, на жаль, маємо прильоти по мирних населених пунктах. У Дніпропетровській області, за даними місцевої адміністрації, ППО вранці збило 2 ракети. Їх приземлили у Нікопольському та Новомосковському районах. Зафіксовано і прильоти у Дніпровському районі, пошкоджено об'єкт інфраструктури, постраждалих серед цивільного населення немає. У Львові внаслідок атаки понівечено 2 школи та 1 садочок, вибито понад 400 вікон, загалом пошкоджено 18 житлових будинків, є 3 поранених львів'ян, їм надали допомогу. Повітряна тривога у столиці тривала понад 2 години. Усі ворожі ракети, що летіли на Київ, було знищено, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. За оперативною інформацією, у столиці без жертв та руйнувань. Система життєзабезпечення міста працює у штатному режимі. Захисники неба збили ворожу ціль на території Івано-Франківської області. Внаслідок падіння уламків відбулося незначне загоряння покрівель господарських будівель. Завдяки оперативній роботі рятувальників пожежу ліквідовано. На щастя, минулося без жертв та значних руйнувань. На Хмельниччині є пошкодження цивільних об'єктів. Інформація про постраждалих не надходила. Російські окупанти завдали ракетного удару по Полтавщині, а саме по Миргородському району. Ворог поцілив у складське приміщення. Про це повідомляє начальник полтавської ОВА Філіп Пронін. Це спричинило пожежу на площі 100 квадратних метрів. На щастя, минулося без жертв та постраждалих, йдеться у повідомленні. У Запоріжжі є влучання по об'єкту інфраструктури міста, написав голова ОВА Федоров. Є поранені люди, пошкоджено будинки, заклад освіти, магазин. Тим часом ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. 3-ця окрема штурмова бригада підтверджує, що була терміново передислокована для посилення українських військ у районі Авдіївки. За період перебування на Авдіївському напрямку двом бригадам Збройних сил РФ було завдано критичного ураження. Про точні втрати противника в особовому складі і техніці буде повідомлено згодом після підтвердження необхідних даних. Час потішити новинами про Павовну, що час від часу непокоїть мешканців ворожої РФ. Вночі на автобазу Польова у Курській області атакували 2 безпілотники. Зазначають, що після прильоту на території підприємства спалахнули 3 резервуари з бензином, один з яких частково обрушився. Сили оборони ліквідували ще майже 1000 окупантів. Таким чином, загальні втрати російських військ з початку повномасштабного вторгнення у живій силі вже склали понад 399 тисяч солдатів. Окрім цього, українські військові демілітаризували тисячі одиниць броньованої, автомобільної техніки і авіації російських військ. Далі до інформаційних повідомлень від наших журналістів. Кременчужани вшанували пам'ять полеглих воїнів і якими питаннями життєдіяльності міста переймаються міські обранці. Ця та інша корисна інформація далі. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших офіційних сторінок у соцмережах, які ви бачите на ваших телеекранах. Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Вітаю всіх. Минулий тиждень в Кременчуцькому районі пройшов відносно спокійно. Загалом всі громади Кременчуцького району займаються налагодженням економічних процесів в регіоні, тому що першочергова задача областей і районів, які знаходяться в тилу в даний час, налагодити ефективне виробництво і підтримання наших товаровиробників. В тому числі це стосується як сільськогосподарських товаровиробників, так і виробників промислових товарів. Загалом січень місяць громади Кременчуцького району закінчили по-різному. Всього по Кременчуцькому районі бюджетні призначення виконані на 97,7%. З 12 громад 8 громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники, 4 громади не виконали свої бюджетні показники.
з дуже великим відставанням. Це в нас Прищепська територіальна громада. Причини ці відомі. Прищепська територіальна громада залежить дуже сильно від роботи одного бюджетоутворюючого підприємства. В зв'язку з тим, що ці підприємства зараз працюють на третину своїх потужностей, це приводить до того, що бюджети нашого Кременчуцького району страдають. Загалом пострадали бюджети промислових районів. Це Прищепська територіальна громада, Гришньо-Плавнівська територіальна громада і Кременчуцька територіальна громада, які не виконали свої бюджетні показники. Тому сьогодні всі зусилля направляються на те, щоб налагодити ситуацію, насамперед економічну ситуацію в регіоні, щоб ми змогли вийти на бюджетні показники по всім громадам, які б дорівнювали щонайменше виконанню планових показників. Це буде важко, тому що загалом ці показники залежать від роботи, ефективної роботи наших підприємств. Тому з цією метою вчора в Полтавській військовій адміністрації відбулася нарада робоча, яка була присвячена розгляду можливості розташування і розміщенню розвитку індустріальних парків на території Полтавської області. Загалом такі індустріальні парки функціонують повноцінно в трьох регіонах України зараз. Це Вінницька область, Львівська область і Біла Церква. Тому, враховуючи той потенціал, який мають в тому числі і наш регіон, будемо дуже велику увагу звертати на втілення в життя і розвиток індустріальних парків. Тим паче Верховна Рада України бере на себе зобов'язання спростити процедуру реєстрації, спростити процедуру початку налагодження такої роботи. І саме основне, розглядається законопроект, який в майбутньому буде прийнятий, про надання податкових і фінансових пільг для тих підприємств, які будуть створювати такі індустріальні парки. На робочій зустрічі вчора був присутній очільник Полтавської військової адміністрації Філіп Пронін, також був заступник голови економічного комітету Киселевський Дмитро Давидович, який вів цю нараду, розглядали можливості створення таких парків. В Кременчуцькому районі, якщо коротко сказати, то Семенівська територіальна громада ще раніше виділила 21 гектар землі під розвиток таких парків. Інші громади поки роздумують над тим, як і де можливе примінення цих нових ідей в регіоні. Також в продовження теми розвитку індустріальних парків хочу зазначити, що сьогодні делегація народних депутатів відвідає наше місто, відвідують наші підприємства і буде розглядатися можливість якраз і обговорюватися можливість створення таких індустріальних парків на території Кременчуцького району. Маємо велику надію, що громади підхоплять цю ідею і ми розпочнемо новий економічний виток розвитку нашого регіону. Тому що від цього залежить наше майбутнє в тому числі. В Лобіна відбулася сесія міської ради, де ви є депутатом. Кажуть, що там розглядали питання будівництва сміттєпереробного заводу. Наміри про будівництво сміттєпереробного заводу в Глобинській громаді розглядалися ще до війни. І такий меморандум, попередній меморандум про співпрацю з німецькими партнерами обговорювався. Але наступив 2022 рік, лютий місяць. І ці всі плани були відкладено. Зараз ці плани реанімуються, але тепер партнерами виступають не німецька сторона, а словацька сторона. І на сесії Глобинської міської ради ми розглядали якраз можливість підписання меморандума з цими партнерами. Мета одна – забезпечити належне поводження з твердими і не тільки твердими побутовими відходами на території громади, а потім в цілому Кременчуцького району. Депутати підтримали такий меморандум. Ну, як далі будуть розвиватися події, будемо дивитися. Зараз, після того, як ми підтримали цей меморандум, весь депутатський корпус проголосували за те, щоб заключити меморандум на співпрацю. І в розрізі того, що зараз піднялася тема розвитку індустріальних парків, як саме буде розвиватися цей проект або в напрямку індустріального парка, або в іншій економічній площині, питання це на заразі не вирішено. Але те, що ідея про створення сміттєпереробного заводу депутатами підтримана, і вона буде рухатися далі, це факт. А
по будівництву електростанцій? По будівництву електростанцій, які будуть там вітряки встановлювати, зараз встановлюються вітряки, які будуть збирати дані. Ці дані будуть збиратися на протязі року про вітрову, інше навантаження, яке дасть чітке розуміння того, в якій саме місцевості розташовувати такі вітряні електростанції. І після цього тільки можна буде перейти до встановлення самих цих вітряних станцій. Але наміри ці є, меморандуми також ці заключені, і компанія, яка всіляко намагається втілювати ці проекти в життя, вона намірена їх втілювати. З року в рік візит завжди з нами, з року в рік. Я бажаю від імені спілки воїнів-інтернаціоналістів «Інтер», від Полтавського обласного братства воїнів «Афганців», бажаю всім здоров'я, щастя і скорішої нашої української перемоги. Знакова дата сьогодні у десятків громадян нашого міста і тисяч громадян на теренах України. 35 років назад, 15 лютого, тоді ще Радянський Союз вивів свій контингент військ з, як тоді називали, Дружньої Республіки Афганістан, опісля 10-річного їх там перебування. Перебування було вельми кривавим. У чужій країні життями наших солдатів сильні світу цього вирішували свої політичні і бізнесові питання. Для простих людей у СРСР це мало назву «інтернаціональний обов'язок». Цей монумент на афганській стежині, обеліски 20 загиблих героїв тієї війни для нас із вами, для Кременчука, назавжди лишаться священним місцем пам'яті, місцем слави. Через радянсько-афганську війну пройшли понад 160 тисяч українців, близько 25% від загального числа радянських військовослужбовців. З них понад 3 тисячі загинули. Десятки вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили у полон. Близько 11 тисяч наших хлопців було поранено, з них 4670 стали інвалідами. 20 своїх синів втратив у тій війні Кременчук. Натомість події 35-річної давнини дали нам цілу когорту особистостей, які потім приймали виклики нелегкого становлення відокремленої від СРСР України. І зараз вони на передовій. Відомі кременчуцькі афганці Олександр Бортник, Анатолій Горбань, Сергій Москаленко, Ігор Кушнір разом із сином В'ячеславом. Пролунало на мітингу. Захищають державу і діти ветеранів тої війни. Ігор Артюх, Олександр Тендітний. За рідну землю загинув син афганця Володимира Сови, майор Геннадій Сова. До президента України від імені головнокомандуюча Збройних сил України генерала Валерія Залужного направлене подання про присвоєння звання Героя України майору Сові Геннадію Володимировичу посмертно. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв. Сьогодні, як і минулоріч, без традиційних гучних пострілів, без маршу патріотичної молоді в одностроях, бо багато кременчуцької юні вже пішло вершити подвиг сьогодення. В який день, в яку дату замовкнуть гармати цієї війни на нашій рідній землі, нам невідомо. Але цей день обов'язково настане. Бо ми пам'ятаємо наших героїв. Наше небесне світле воїнство переможе темряву Мордору. Під україномовні тематичні пісні тернопільського гурту «Долг» наші воїни-інтернаціоналісти покладали квіти до нещодавно оновленого пам'ятника на афганській стежині. Як зазначив нашій знімальній групі директор парку, до цієї афганської трійки сьогодні йдуть із квітами із 7-ї ранку. І поодинці, і групами.
Сьогодні ми поклали квіти біля пам'ятника воїну-афганцю. Це частина нашої з вами історії. Дуже багато афганців із тих, хто служив і тоді, і зараз на передовій. І зараз вони ризикують своїм життям. І зараз вони виповнюють свій долг по захисту нашої батьківщини. Це не тільки воїни-афганці, це люди, які ліквідовували наслідки Чорнобильської катастрофи. Це люди, які були на Майдані. Це люди, які відстоювали, послідовно відстоювали всі наші інтереси нашої молодої держави, починаючи з часів незалежності. Зараз на лікуванні. Ну, а такий день, що ну, і попросився, і відпустили ненадовго, щоб я ну, з усіми зустрівся, своїми, і послати і побратимів, яких немає, які не вернулися, і так віддати дань пам'яті. Хотілося душі, щоб пам'ятали сьогодні, завтра і, мабуть, роки. З дороги в ніч як день чекали, колись не в силах піднесуть води. Хотілося, щоб слава Україні були не просто висловом слова, спадало думкою старому і дитині, життя героя збитої роса. Хотілося, та якось, щоб у змозі, щоб не боліла. А вона болить. Чекає звістку ту, що десь в дорозі. У перемогу час настане мить. Були на могилах зі мною 2 дні назад. Да, ложили цвіти афганцям. Той святой. Передаємо свої знання, свою життя, свій патріотизм. Передаємо от нашому поколінню. Самий молодий воює у мене в Бахмуті 22 роки, Ілюха Крекер. І самий старий 59, Вова Шабавала. От, пожалуйста, уровень 22 года і 59. То есть, в любому случае, когда воїни такі рядом з нами, ми победим. Якщо 2 роки назад у них нічого не вийшло, то зараз тим більше. Я спокійний. Нарли у нас один, отакой 10 їхніх стоїть. Мечтав я в Афгані отримати, я її сьогодні отримав. От, мечтав я. Офіцери у нас всі ходили, у мене отвага була, у них зв'язки. Сьогодні мене за те, що я пацанов воспитую, за воєнно-патріотичне виховання з молоді, оце мені хлопці вручили на юбілей. За що і дякую. І будемо ми за Україну дратися зубами і гризти зубами. Сьогодні день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів-афганців, хлопців, наших дідів, прадідів, батьків, які виконували теж бойові задачі. І дякувати Богові, є ще хлопці, з якими можна спілкуватися з цього приводу, які завжди підтримують нас, які надають певну допомогу нам в плані певних своїх передач і досвіду. Тому, я думаю, разом ми сила і взагалі ми непереможні. Наразі на території Кременчуцької спілки ветеранів Афганістану створена група добровольців, які і займаються тим, що передають досвід, але це можна далеко розширити і поставити на державну колію для того, щоб це робити більш широко. І пояснювати людям, що пересидіти війну не вдасться, її потрібно пройти. Її потрібно пройти різними шляхами. Можна пройти воювати, можна пройти допомагати на місці, можна приймати участь ту, яку можливо приймати, посильну участь. Але патріотом своєї країни потрібно бути. Якщо не ми, то хто? То хто? Як каже Мирослав Геннадійович, ми повинні бути готові. Він мені колись написав: до перемоги і в однострої. До уваги кременчужан та гостей міста. У зв'язку з проведенням аварійних робіт з ремонту деформаційних стиків на Крюківському мості 16, 19, 20 та 21 лютого з 9 до 11 ранку рух однією смугою його автопроїжджої частини буде частково перекрито. 28 лютого правобережжя Кременчука тимчасово залишиться без водопостачання. Все це через заміну запірно-регулюючої арматури на водопровідній мережі на перехресті провулку Пилипа Орлика та вулиці Космонавтів. Перелік адрес, за якими водопостачання буде відсутнє, ви можете бачити на екрані. Кременчужан просять заздалегідь запастись водою, адже після завершення робіт та відновлення водопостачання можливе короткочасне збільшення каламутності та забарвленості води.
Ворог вкотре підступно атакував наш край, а за повідомленням очільника Полтавщини Філіпа Проніна, є влучання у складське приміщення в Миргородському районі. Через це сталося загоряння на площі 100 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. Пам'ятайте, ворог за все відплатить і ще отримає на горіхи від наших збройних сил. Головне не здаватися і вірити у нашу перемогу. Масштабна пожежа сталася на заводі «Королівський смак» у Власівці. Сьогодні, 15 лютого, о 4-й годині ранку там горіло складське приміщення та цех розливу готової продукції. Станом на 11.12 у Світловодській територіальній громаді повідомили, пожежу було ліквідовано. На жаль, є жертви. Під час гасіння пожежі загинув рятувальник. На території підприємства «Королівський смак» сталася пожежа. Відповідно, за інформацією прес-служби «Королівського смаку», вона сталася на території цеху розливолі, а також складських приміщень. До гасіння залучені були підрозділи ДСНС, Світловодські, а також Онуфрівський і Олександрійський. Плюс є місцева пожежна команда Власівська. Знаєте про випадок того, що там на території підприємства під час гасіння загинув один рятувальник з Світловодської частини. Тепер ще визначено, щоб поховання рятувальника буде проводитися в суботу на 10-ту годину ранку на центральній площі міста з усіма почастями. Працівники ДСНС, по суті, в принципі, прирівнюються до військових, тому що несуть у надзвичайних умовах свою службу. Відповідно, буде і допомога від місцевої влади. Тобто зараз просто визначається саме в яких напрямках. Якщо тут, однозначно допомога буде. За повідомленням ДСНС, загиблому було 29 років. Він був начальником караулу 17-ї пожежно-рятувальної частини міста Світловодська. Від всього колективу телекомпанії «Візит» висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Світла пам'ять рятувальнику, що віддав своє життя, виконуючи службовий обов'язок. Вдруге за тиждень міські обранці зібрали засідання міськвиконкому. На порядку денному, зокрема, було питання перевезень маршрутним транспортом. Проєкт рішення про продовження строку дії договору. Маршрут номер 15 продовжуємо на період дії воєнного стану в Україні протягом одного року з дня його припинення чи скасування. А один рік потрібно цей додавати? Відповідно до постанови. Все, зрозуміло. Розглянули депутати і рішення комісії щодо надання компенсації за пошкодження та знищення майна внаслідок збройної агресії РФ. Двом громадянам відшкодування не буде. Виконали за свої кошти, тобто відмовляємо. Відмовляємо, все зрозуміло. Прошу, хто за включення, дякую одноголосно. Зазначимо, серед постраждалих, майно яких обстежили мешканці будинків, прилеглих до зруйнованого внаслідок російського ракетного удару торговельного центру «Амстор». Люди встигли закрити питання власними силами. Із трьох випадків компенсацію погодили тільки одному постраждалому, якому відшкодують роботи зі скління балкону. Ціна питання – майже 36,5 тисяч гривень. Тим часом, як повідомляє обласна військова адміністрація, 53 мешканцям області погодили виплату компенсації на загальну суму понад 4,5 мільйони гривень. Гроші виділять мешканцям Кременчуцької, Миргородської, Кам'янопотоківської, Омельницької та Великосорочинської громад. Заяви на компенсацію постраждалі можуть подавати, зокрема, через Дію з використанням електронної публічної послуги «Є-відновлення». Звернення розглядають спеціальні комісії, які є у кожній громаді. Вони підтверджують або спростовують інформацію про пошкодження майна. Нагадаємо, сертифікат у розмірі 1 300 000 за програмою «Є-відновлення» отримала родина з Великосорочинської громади. Вона стала першою в області. Документ дозволить сім'ї придбати житло на первинному чи вторинному ринку або інвестувати кошти в об'єкт на етапі будівництва. Наразі в процесі розгляду ще одна заява на отримання житлового сертифіката. Оце ловлю машину. Ось якась під'їхала. Доброго дня, це маршрутка на Донецьк. Ні, це піщани, тут просто стелу Донецька поставили. Блін, а мені на Донецьк треба. Не через піщани це? А, сідай. А, погнали. Ну, ви зрозуміли, друзі, що ми їдемо в піщани. Як завжди. Як завжди, так. Да. Тільки через Донецьку область.
що, монтаж у нас офігенський. Попередньо хочу подякувати усіх, хто формував, допомагав формувати вантаж. Там у нас і кисневі балони, і вкусняшки, і понча, антитепловізор, труби розвідника, мильно-рильне. І завдяки вам, дорогі друзі, там багато жарознижуючих, антигріпозних препаратів. От, і все, що зараз, необхідно, тому що сезонний грип. От, і боліють всі. А хлопці та дівчата наші повинні бути в бойовій готовності постійно та бути здоровенькими. Ну, якось так. І хочу подякувати Сергію Аврадія, Олексія Шалаєва, Сміливу Україну, Іване, дякую тобі, Світлану Петрівну, її команду, також дівчат, котрі плетуть сітки, також Іра Трутень, дякуємо тобі за грілки, сухофрукти, дякуємо тьоті Галі і тьоті сусідкам Галі, із першого за насипу Албану, до якого ми зараз їдемо. Албан, ти взагалі крутий. Да, скоро зустрінемось. Да. В общем, усім, хто допомагає, хто не сидить склавши руки, хто там не впадає в розпач, не каже, що там заморився і все інше. От, дякую велике своїй команді також, котра постійно рядом, котра ви класні, ви найкращі. Слава Україні! Героям слава! Ну, ми погнали далі. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції за процесуального керівництва прокуратури Полтавської області затримали організатора та членів угрупування, які готувались до скоєння вбивств. Про це повідомили на офіційному сайті ГУНП у Полтавській області. Затримали учасників банди, які готували вбивство заступника начальника одного з райуправлінь поліції в Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейський був обраний жертвою через свою професійну діяльність, а депутат у зв'язку з громадською діяльністю щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин. Для втілення задуманого 48-річний організатор дав завдання іншим членам угруповання відслідковувати маршрути пересування потенційних жертв, а власному сину, який також був учасником банди, пройти вогневу підготовку у тирі. Задля попередження вбивств 14 лютого поліцейські та співробітники СБУ за силової підтримки спецпідрозділу ДСР, Корнацполіції та СБУ затримали членів угруповання та провели 12 обшуків. У ході досудового розслідування встановлено організатора та сімох його спільників. Організатор створив злочинну групу з метою розповсюдження злочинного впливу та вимагання коштів з громадян, членами якого стали знайомі сина із гарною фізичною підготовкою. Наразі відомо, що протягом 2023 року зловмисники вбили одну особу, яка вступила у конфлікт з членами угруповання, та скоїли замах на вбивство іншої. Наразі організатору, його сину та ще одному спільнику повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Найближчим часом іншим 5 фігурантам буде вручено повідомлення про підозри. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура. Поліція затримала злочинну групу, яка промишляла розкраданням дизпалива з теплопотягів на Полтавщині. У привласненні дизельного пального одного з локомотивних депо викрили 4 мешканців області, двоє з яких – службові особи підприємства. Правоохоронці встановили, що працівники локомотивного депо зливали штучно створені надлишки дизпалива у 30-літрові каністри та викидали їх під час руху з теплопотяга на обумовленій ділянці перегону. Викрадене пальне двоє спільників вантажили на ВАЗ та перевозили до місця зберігання. Під час санкціонованих обшуків, проведених за адресами проживання фігурантів, у гаражних приміщеннях та в автомобілях вилучено каністри та металеві бочки, в яких зберігали паливо, понад десяток мобільних телефонів та сім-карти різних операторів мобільного зв'язку, банківські карти, гроші, маршрутні листи, відомості та інші документи. Також вилучено автомобілі ВАЗ-21-2140 та Chevrolet Aveo, якими користувались учасники групи. Фігурантів затримали та вручили підозри у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення
позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. На правобережжі Кременчука ремонти за ремонтами, але якість водопостачання, схоже, не кращає. Мешканці тамтешніх 28 багатоквартирних будинків скаржаться на здорожчання водопостачання та звертаються з вимогою перерахувати вартість цієї послуги. Про це стало відомо з депутатського запиту Інни Петренко на сесії Кременчуцької міськради 15 лютого. Прошу, перше, переглянути можливість оптимізації споживання гарячого водопостачання та зменшити вартість даної послуги. Провести ревізію обладнання, виконати ремонт, зміну або встановлення пристроїв обмеження витрат теплоносія. Питання якраз в тих болерах індивідуальних, які є у будинках частково, тобто більшого на правому березі і частково є на лівому березі. Це будинкові болери, які забезпечують гарячу водою мешканців. Потрібно встановити клапани, які будуть зменшувати циркуляцію, тому що якщо є циркуляція, є звичайно втрати теплової енергії, тому що вечірній час таймер підрів гарячої води відбувається за рахунок того теплоносія, який разом з ЦО підходить. І звичайно, це є причиною того, що там захмарність. Ми зараз якраз вивчаємо це питання, тому що це вперше ми застосували цей механізм, і ті два болери, які можливо в найближчим часом будуть ремонтовані, як видавало доручення по Чумацькому шляху. Ну за зерням вашим, до речі. Вони будуть вже обладнані цими клапанами. В запиті написано переглянути можливість оптимізації споживання ГВП та зменшити вартість даної послуги. Як вони це зроблять? Або клапаном, або можливо навіть там іншим шляхом. Або порахують, стільки квартир без бойлера, ми цим людям дамо матеріал, і вони куплять собі по бойлеру. Зараз Іван Володимирович відпрацює і доповість. Я на наступну сесію, підготую. Тобто ви розложите його просто цей кейс на складові і подивитесь, як можна вирішити проблему. Заслухали депутати і доповідь головного освітянина Кременчука Геннадія Москалика з приводу залишку освітньої субвенції у рамках реформи МОН «Нова українська школа». Була виділена кошти 932 277 тисяч минулого року. Ми виділили співфінансування 30%, але минулого року не було. Спочатку цю субвенцію використовуються місцеві кошти, потім державні. Ми не могли використати в минулому році цих коштів, ви знаєте, з яких причин. В бюджеті вони виділені цього року, і тепер перезатверджують цю субвенцію. А засоби навчання це які? Це дидактичні матеріали двох виробників. В Україні є два виробника дидактичних матеріалів, так, Геннадій? Так. Виключно виробники, не посередники. Ну це такі різні там моделі, кабінет розробковий матеріал, моделі, там зразки, різні там пробірки з речовинами. Це для всіх шкіл, де є 5 і 6 класи, на один клас комплект 5 чи 6 виділяється 8,5 тисяч. Розповів пан Москалик і про залишки виділених коштів на зарплати кременчуцьким освітянам. З його слів, понад 334 тисячі гривень залишається в запасі на наступні виплати. Додаткових доплат чи заохочень для працівників освіти поки не планують. Залишки перехідні – це друга стаття. Тобто, вона нарахування на фонд зарплати. Нарахування, якщо були інваліди, наприклад. Або там лікарняні, лікарняні там, і так далі. Це для того, щоб люди отримали, звичайно, можна підвищити. Це 21.11, не 21.10. Це не зарплата чиста, це нарахування. Ті, що були там, фонд сестра, все. Окрім того, з вуст міського голови Віталія Малецького стало відомо про виділення 37 мільйонів гривень на утеплення школи номер 7. Дмитро Васильович там зустрічався з нашими колегами. Зараз кілька програмних циклів в Україні завершується, і є певні фінансові ресурси, які можуть бути використані на об'єкти, де готове ПКД. Ми нічого не будемо поки вам казати, ми в процесі, і це правий берег. Щодо спортивного залу в ліцеї 4, це той спортивний зал, який вже багато років ремонтується? Ну, Дмитро Васильович, що, 2-3 неділі? Останні штрихи чекаємо. Докрасюють, уже панелі поміняли, Лариса Олексійовна. Ні, уголки залишилися. В уголочки. Замовили уголок алюмінієвий, у нього немає у постачальника такого уголка з такою полочкою. Но
В епіцентрі ці уголки з Дмитро Васильович. В широкому асортименті є, але чомусь пані вирішила купити не в епіцентрі. І чекає, поки уголок там 25 чи 35, полочка і 5 прийде в Україну. Хоча я спеціально поїхав в Полтаві, був в епіцентрі, зайшов, повно цього уголка. Ну, хочуть купити, мабуть, більш якісний алюміній з іншою формулою, втричі дорожче. Там є в нас списочок санвузлів. Так, ми його переносимо з попередніх років. Скажіть, будь ласка, чи є там 26-та школа? 26-та поки що немає. Трохи заплуталась. В санвузлах поки що немає. Дивіться, в 26-й школі зробили в підвалі санвузол. Ну, от ми ж домовлялися в сховищі, хоч це і моя школа. Ну, немає такої практики тягнути все на своє. Тому ми робимо там, де це критично. От в 6-й школі там критично було. Там ми зробили. Завершується, тут стоїть в плані, але це доплата, щоб завершити. А от за несвоєчасне обладнання харчоблоку у 13-му садочку, що у Крюкові, пан Москалик отримав прочуханки від міського голови Віталія Малецького. Значне обладнання, але ви знаєте, як було фінансування, тим більше капітальних видатків. На сьогоднішній день ми включили в бюджет цього року, стоять вони на люті ці кошти. Але поки ми не розрахуємося з кредиторською заборгованістю по захищеним статтям, ну, не захищені, на жаль, фінансувати не можна. Тепер перефразовую фразу головного освітянина. Нам було все одно, ми нічого не робили. Чого це? Ну, Геннадій Федорович, тому що коли вам треба, я у сьогодні нашим колегам, депутатам Верховної Ради, показував, як може фінансувати місцева рада видатки оборони. У нас вже є рекорд. 3 дні. Звернення у вівторок, рішення виконкому у вівторок. Олександр Володимирович, вчора подивилась бюджетна комісія, сьогодні виконком, і зараз ми на сесії затвердимо рішення. І сьогодні, після того, як ми затвердимо, фінансуємо і казна проводить. 3 дні від звернення до вирішення проблеми по обороні. А там, де хто сидить з мерів і каже, ми не можемо допомагати Збройним силам, тому що незаконно. Ми раніше за тиждень робили, тепер робимо вже за 3 дні. І показав на тебе, кажу, ви ж там зміни вносите в законодавство, от нічого не треба, все. Це погано чи так, це добре. Так само, Геннадій Федорович, у вас є звернення депутата. Ви заходите регулярно. На понеділок Ольга Петрівна на 13-ту годину готує з вами нараду. Зробіть аудит звернень депутатів, де були, і що ви не встигли зробити. Віталій Олексійович, вибачте, я звернення не писала. Це було піднімали збирання, було протокольне доручення міського голови в цьому залі 15 жовтня. Сьогодні у нас 15 лютого. Ми не можемо 2 каструлі і холодильник купити. Віталій, це так, як по пилососам. Так, Дмитро Васильович? Півроку Геннадій Федорович купував пилососи для сховищ. Вибирав постачальника ефективного. Казав, що такий пилосос дорогий нам не треба. Або все інше. Нарешті ми ці пилососи купили, щоб там уже пил в цих сховищах на всіх конструкціях. Також Геннадій Москалик зазначив, що у 2024 році планують виконання робіт із встановлення пожежної сигналізації у багатостраждальній 29-й гімназії. За його словами, технічна документація по закладу вже готова. Доброго дня, святі отці, пастори, брати, сестри і шановне панство, всі, хто нас чують, бачать. Вітаємо кожного з вас і нехай Христос проявиться у вашому житті і ще тут на землі. Щоб ми говорили, або не ми, а про нас говорили, знаєте, як ото людина йде в інший світ і говорять «Царство Небесне». Ну, воно може так, може не так. Куди визначає Бог шлях тій людині? Але кожна людина має можливість мати мир і злагоду з Богом іще тут на землі. І оце найголовніше з усього. І хто б там що потім не говорив, людину це вже не обходить. Боже великий, Боже могучий, єдиний, ось ми, грішні діти Твої, в покорі наших сердець приходимо до Тебе і схиляємо свої голови. Отче, прости наші провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині нашу подяку за безмежне Твоє милосердя на нас. Вислухай наші моління та прийми благання покірних сердець наших.
Благослови вітчизну нашу Україну, волю, щастя і свободу їй дай. Примилосердний Боже, всім, хто вдається до Тебе, пошли свою ласку. Отже, благаємо Тебе за братів наших, що в полоні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт і за інвалідів, за тих, що потребують наших молитов, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі. З'єднай нас у одну велику сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє. Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що Ти дарував нам Бога Дух Святий, який може бути з нашими серцями, з нашою душею і наповнювати наш дух. Слово Твоє вчить нас, що не може з одного джерела текти чиста і брудна вода. Господи, то молимо Тебе, щоб ми не були причетні до тієї брудної брехні, яка ліється через засоби масової інформації, через ту брехню, яку розповсюджує ворог, і не тільки русицький, а й ворог сердець людських диявол. Щоб ми стримували свої уста, і з них було тільки побажання і благословення Твого ім'я і Твоїх дітей. Боже, щоб не було з наших вуст прокльонів і брудної лайки. Господи, дякую Тобі, що сьогодні Твій народ шукає Тебе, знаходить Тебе і керується Тобою. Дякую, що вже 2 роки поспіль Ти даруєш нам цей надпотужний інструмент – єдність. І благословляємо сьогодні наших захисників. Нехай кожен з них відчує Твою опіку, Твою любов і тепло Твого серця. Боже, Ти ніжно притуляєш до грудей, тож нехай Твоє благословіння виллється в їх життя, і вони відчують Твою присутність і будуть впевнені, що Ти завжди поруч. Боже, дякуємо за все, що Ти робиш, покладаємося на Тебе і благословляємо народи Росії каяттям в ім'я Ісуса Христа, щоб Бог увійшов в їх життя і дав можливість навернутися до Тебе. І благословляємо кожен з тих народів, які поневолені, мати свободу, волю і розвиватися окремо від тієї субстанції під назвою імперія в ім'я Ісуса. Підніми дух народів і дай бажання бути вільними. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» п'ятниця, 16 лютого. На півночі України та у Києві небо буде у полоні хмар протягом всього дня. Тим не менш, опадів синоптики не прогнозують. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 2, в день плюс 5. У Львові на заході країни п'ятниця потішить ясною та сухою погодою. Температура повітря вночі становитиме мінус 1, в день 9 градусів тепла. В Одесі на півдні країни у п'ятницю очікується мінлива хмарність. Щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. Температура повітря коливатиметься від 4 до 7 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові пануватиме хмарна погода, втім без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі мінус 3, в день 0 градусів. У Полтаві у центрі країни цей день буде хмарним, але без опадів. Вночі за вікном мінус 2, в день 0 градусів. Щодо синоптичної картини, у нашому місті п'ятниця, 16 лютого. У Кременчуці цього дня варто очікувати на мінливу хмарність. Опадів синоптики не прогнозують, а такі позначки мають бути на термометрі. Вночі 0 градусів, день плюс 2. Вітер східний з поривами швидкістю до 6 метрів за секунду.